Домашний арест и электронный браслет требуют антикоррупционная прокуратура и Национальное антикоррупционное бюро Украины для военного прокурора СилАТО Константина Кулика. Военного прокурора обвиняют в том, что его затраты превышают его доходы. Таким образом, он скрывает новые дорогостоящие приобретения. Кроме этого, Кулик до сих пор ездит на машине, которую приобрел у отца одного из лидеров террористической организации «Оплот» Евгения Жилина, Владимира Жилина. Будемо клопотати про обрання цілодобового домашнього арешту. Особа була викликана на допит. На вчора вона не з'явилася. Наступний раз він має прийти завтра. Чекаємо завтра. Якщо особа не прийде, будемо вживати заходи примусу. По зарплаті Кулика за 5 років 1 600 000 він заробив. А тільки майна, яке він набув за останніх, будемо так казати, за останніх 1,5 року, це більше як 3 мільйони гривень. Якщо в загальному, то воно там більше 5 мільйонів виходить.